Очі засліплює краса. У столиці представили витончену корону, яку вдягне на голову переможниця одного з найстарших конкурсів «Міс Україна». Він налічує вже 30 років, власне, як незалежність України. А корона змінюється вперше за багато років. Враховуючи, що корона не змінювалася вже дуже давно, це, звичайно, підвищить мотивацію дівчат перемогти у конкурсі. І, звичайно, ми також підвищили призовий фонд цього року до 1 мільйона гривень. Тобто мотивація зростає з кожним днем. 1250 діамантів, 27 сапфірів та 18 каратів золота. Вартість шедевру оцінюється в 3 мільйони доларів США, кажуть організатори. А виготовив прикрасу дизайнер зі світовим ім'ям Джейкоб Арабо. Міс попередніх років під враженням. У 90-х роках, коли я так само вибрала перемогу у конкурсі «Міс України 95», наші корони були представлені діадемами з весільних салонів. І вони були з чеського скла, звісно, воно там грало, воно блищало, але такої, ну, суті воно якби не відігравало. А хто ж здобуде нову корону, стане відомим вже за півтора місяці.